Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кир'янова. Сьогодні будемо говорити про вплив пенсійної системи на фінансове майбутнє українців. В гостях нашої студії – фінансова радниця європейської консалтингової компанії, експертка з 12-річним досвідом на фінансовому ринку Ірина Тахмазова. Вітаю вас. Добрий день. Пані Ірино, яка ж ситуація на сьогодні в області та країні в цілому з цим? Я хочу сказати, що на сьогоднішній день Дніпропетровська область є областю з найбільшою кількістю пенсіонерів в Україні. Це 886 тисяч чоловік. При цьому всьому хорошим є те, що ми є однією з 7 областей, де рівень пенсій трішки перевищує середній по країні, але лише 1% пенсіонерів отримує максимальну пенсію. І також тут важливо зауважити, я думаю, не всі глядачі в курсі, який середній рівень пенсії на сьогодні. І чому так важливо про це знати сьогодні, говорити в молодому віці, для молоді, для усіх працездатних громадян. На сьогоднішній день більше 51% пенсіонерів отримують менше, ніж 4 тисячі гривень. І середній показник, який я вже згадувала, по Україні зараз 5311 гривень. Я пробіглась по показникам. Це мінімальний прожитковий на сьогодні рівень фінансовий, це середній рівень комунальних послуг. І ми можемо побачити, що мінімальний прожитковий мінімум – це 2589 гривень, що середній чек за комунальні послуги – 2000-2500 гривень. І ми розуміємо, що... Як же робити тим, у кого 4 тисячі, так? Так, так, звісно. І також ми з вами прекрасно знаємо, що квиток на концерт Артема Пивоварова чи Тіни Кароль коштує 1000 гривень, що квиток на потяг до Києва і назад до Дніпра коштує приблизно 1000 гривень, що сеанс у психолога 1800 гривень, заняття з вокалу англійської чи живопису 400 гривень. Чому я це згадую? Тому що це розбарвлює наше життя і це надає змогу жити повним життям, підтримувати баланс. Але якщо ми не будемо знати зараз в молодому віці, що необхідно зробити, щоб в старшому віці прийти до цифр і забезпечувати так само собі класний час, яскравий, то ми не зможемо його забезпечити. Тому прораховуємо вартість життя вже зараз, да? Так. Що нам потрібно і так. Як потрібно. Так. Пані Ірино, а чи існує дефіцит пенсійного фонду? І якщо так, то в чому це проявляється? Як ми можемо це побачити? Так, ми повинні знати, не панікувати, але хто володіє інформацією, той володіє світом. На сьогоднішній день дефіцит пенсійного фонду складає вже близько 200 мільярдів гривень. І це рекордний показник історичний. На сьогоднішній день в нас на одного працюючого один пенсіонер при бажанні. Нормі 3 працюючих на одного пенсіонера. До чого ці цифри нам взагалі зараз? Чому на пенсії вже буде пізно і що необхідно зараз робити? Солідарна система, вона вже трішечки себе, м'яко кажучи, трішечки віджила. І чому так сталося? Вона була започаткована ще, уявіть собі, в 1889 році в Німеччині за часів Бісмарка, коли в кожній сім'ї було від 6 до 12 дітей. І пенсіонери на той час якраз жили недовго, тому що була важка дуже фізична праця, і ця система, вона себе виправдовувала. Після 1970-х років розвинені країни, вони вже почали відслідковувати тенденції до зниження народжуваності, вони вже бачили, що солідарна система вичерпує себе. І вже тоді вони почали приймати рішення і впроваджувати другий, третій рівень пенсійного забезпечення. Тому на сьогоднішній день нам важливо це знати і розуміти, що є досвід європейських країн, і розуміти, як ми можемо впровадити для того, щоб змінити цю ситуацію.
Якщо говорити про солідарну пенсійну систему, простими словами, поясніть, як це і за ці рівні, будь ласка, роз'ясніть. Так. Що таке солідарна пенсійна система? Це коли ми з вами сьогодні, як працюючі особи, кожен офіційно влаштований громадянин України сплачує податки. І з цих податків ми забезпечуємо сьогоднішніх пенсіонерів, і за рахунок цього вони отримують пенсії і вони живуть. Якщо ми кажемо про другий і третій рівень, чому його необхідно впроваджувати? Тому що другий рівень пенсії дозволяє нам бути впевненими, що коли ми дійдемо до свого пенсійного віку, неважливо, ми будемо далі працювати, не будемо, але в нас вже буде рахунок, наша приватна власність, яким ми зможемо скористатись, і там вже буде накопичений капітал, який буде йти звідки. Зараз я це розкажу і хочу ще додати до солідарної. Важливо тут розуміти тенденції демографічні, тому що оскільки зараз кількість працездатного населення зменшується, а кількість пенсіонерів навпаки збільшується, через це виникає оцей дисбаланс. І в нас вже не вистачає коштів для того, щоб забезпечувати достойними пенсіями. Тому важливо переймати досвід наших розвинених країн, сусідів, європейських, заходу, впроваджувати другий, третій рівень, де другий – це обов'язкове накопичувальне пенсійне забезпечення. І я дуже радію, тому що Україна приймає кардинальні рішення. І у 2023 році цей напрям визначений пріоритетним. І Україна вже розробила механізм, як це буде впроваджувати. І кожен працевлаштований громадянин України буде мати власний накопичувальний рахунок. І окрім солідарної пенсійної системи, якої, можливо, ми з вами можемо вже не дочекатися, така правда життя, але краще її знати зараз. Окрім цього, у кожної працевлаштованої людини буде окремий обов'язковий рахунок, який буде наповнюватись вже з першого дня її працевлаштування. І з кожної зарплати цей рахунок буде наповнюватись коштами. Звідки ці кошти брати? На першому рівні планується так, що 1% буде йти від роботодавця, а 1% від держави. На другому рівні 1,5% від роботодавця, 1,5% від держави, і на третьому 2,2%. І тут хороша новина полягає в тому, що на роботодавців не буде додаткового податкового навантаження. Це просто вже існуючий ЄСВ, він 1%, потім 1,5-2% буде забиратись, і таким чином бізнесу якби складніше тут не стане. А другий, іншу пару відсотків буде держава додавати. Але неприємна новина тут полягає в тому, що на сьогоднішній день, на жаль, по об'єктивним причинам ми в практику не можемо ще це впровадити. Ми зараз готуємо підґрунтя для цього. І це вже круто. Але ми це хто? Так. Хочеться уточнити, вибачте. Так, ми це в Кабінет міністрів України, приймаючи певні законопроекти, які зараз знаходяться на розгляді у Верховній Раді. Ми це фінансові радники, це компанії, які приймають також участь на другому, третьому рівні. І як ми до цього готуємось, я також розкажу. І який момент важко розуміти, що після того, як ми отримаємо перемогу, ми зможемо дійсно на практиці вже це зробити, тому що на сьогоднішній день, зважаючи на те, що ще 5-8 мільйонів українців економічно активних знаходиться за кордоном, за різними статистичними даними, зважаючи на те, що ми не можемо зараз ще активно відновлювати економіку, підвищувати рівень ВВП. І тому, якщо ми сьогодні ще будемо забирати відсотки з ЄСВ при дефіциті 200 мільярдів, і держава буде давати дотації, це загоне нас ще в більшу яму. От ви зазначили, що пріоритет 2023 року від Кабміну – це впровадження обов'язкових накопичувальних рахунків. От доступною мовою людям, як це виглядає на практиці? От що потрібно робити, як це так, треба робити? Українцям необхідно розуміти, що це дуже круто, коли в кожного з нас працюючого буде відкритий власний особистий рахунок. Це приватна власність. Її не можна конфіскувати, арештувати, вона не розподіляється при розлученні навіть. І таким чином це як недоторканий такий рахунок,
яким людина зможе розпоряджатись, не відкривати його не раніше, ніж за 5 років до настання пенсійного віку, в 50 або в 55 років. І вже тоді вона вирішує, протягом того, якого періоду вона хоче отримувати ці кошти, протягом 10 років, 20 років, 30 років. Тобто це вже коли накопичується протягом терміну, якщо там людині на сьогоднішній день в цій реформі будуть приймати участь громадяни до 55 років включно. Це обов'язково, а далі це вже за бажанням. Тому що найефективніше, коли такий рахунок працює від 10, бажано 15, 20, 30 років, в кого ще є до пенсії, це дуже круто на сьогоднішній день. І я хочу сказати, що ми не повинні розчаровуватись, що ми ще не можемо сьогодні мати такого рахунку, тому що так само розвинені країни, наші сусіди, в яких ми можемо спостерігати, я думаю, кожен це помічав, і зараз українців дуже багато за кордоном, вони бачили, як проводять час старше покоління. Вони можуть собі дозволити творчість, культурні заходи різні, вони подорожують, вони відпочивають яскраво. Тому я хочу сказати, що переймаючи також той досвід, ми вже знаємо, що в нас є третій рівень пенсійного забезпечення. І саме ним ми можемо вже користуватись сьогодні. І саме його важливо запроваджувати також бажано за 30, 20, 10 років до настання вже пенсійного віку. До речі, який зараз пенсійний вік? На сьогоднішній день це, якщо є стаж вже 30 років, це 60 років або 65 років. І до чого я це вела, до того, що чому важливо розпочинати працю з такими рахунками завчасно. Є функція складного відсотку, і він працює саме на тривалому терміні класно. Другий і третій рівень, на ньому приймають участь недержавні пенсійні фонди і страхові компанії. Яким чином? В страховій компанії чи в недержавному пенсійному фонді для людини відкривається рахунок. Він накопичується певними частинами щомісячно, щоквартально, щорічно. Людина обирає сама, з якою періодичністю вона хоче це робити. І таким чином кошти накопичуються на рахунку, але вони там не просто лежать, вони захищені від інфляції і вони приносять додатковий інвестиційний дохід людині. Чому? Тому що за законодавством компанії, які управляють подібними рахунками, вони повинні інвестувати кошти клієнтів у фінансові інструменти на фінансовому ринку України, але консервативного рівня ризику, тому це такий базовий рівень забезпечення, в який можна не боятись українцям йти, тому що це мінімальний рівень ризику і вкладення в низькоризикові фінансові інструменти, депозити, облігації внутрішньодержавної позики, це акції лише топових крутих міжнародних компаній, це облігації, муніципальні облігації. Тобто зараз, як ми зрозуміли, це не впровадження не обов'язкове, так, накопичувальні рахунки, а коли воно може стати обов'язковим, яка перспектива цьому? От обов'язкове, це ми бачимо, що приблизно з 2025 року, скоріш за все, в практиці ми вже побачимо впровадження обов'язкових цих рахунків. Але на сьогоднішній день ми повинні розуміти, що нам зволікати не треба. І ми вже можемо, як я хочу повторитись і ще пояснити, як працює цей рахунок, чому його необхідно відкривати завчасно. Ми можемо відкрити цей рахунок вже сьогодні. І потім, коли він вже буде обов'язковим, в нас вже буде розуміння, як він працює, з якою компанією краще співпрацювати. Ми вже вивчимо ситуацію. І ми будемо відкривати рахунок не там, де нам сказали, а там, де в нас є бажання це зробити. Захищати кошти від інфляції, отримувати додатковий інвестиційний дохід і готувати підґрунтя для свого забезпеченого фінансового майбутнього. Пані Ірино, а досвід яких країн світу використовується для впровадження цього в нас? З кого ми беремо приклад? З кого ми беремо приклад? Це найближче, це Польща, Німеччина, Швейцарія, Франція, Нідерланди, США.
Кожна ця країна має три, якщо так узагальнити, вони трошки різняться, але якщо узагальнити, то це три рівні пенсійного забезпечення. Це солідарний, який на сьогодні існує в Україні, коли ми за свої кошти, за свої податки забезпечуємо життя сьогоднішніх пенсіонерів. В них не було такої можливості тоді, як є зараз в нас, попіклуватись про те, щоб нам вистачало на квитки, на концерти, на творчість, на психолога, на свій різний час, який ми хочемо провести. Це солідарний рівень, який зараз існує в нас, і він є і в інших країнах, які я перелічила. І другий рівень – це обов'язковий накопичувальний, коли саме працевлаштованій людині відкривається обов'язковий рахунок. Це є єдиний реєстр, де видно, що ця людина працевлаштована, і в неї обов'язково повинен бути рахунок. Це така одна третя пенсійних виплат. Обов'язковий рахунок – це ще одна третя пенсійних виплат. Як я сказала вже, це Німеччина, Польща, це Швейцарія, це Франція, Нідерланди. І одна третя – це добровільний накопичувальний рахунок, який на сьогодні вже працює в Україні. Більш того, закон про недержавне пенсійне забезпечення вже існує з 2003 року, тобто вже 20 років в Україні в нас є така можливість, але тільки сьогодні це набуває більшого розголосу. І ми можемо цим користуватись, тому що ми бачимо підтримку від держави ще в чому. Кожна людина, яка користується таким рахунком, добровільним накопичуванням, вона має можливість щорічно повертати 18% від тих коштів, які вона внесла. Тобто ти протягом року відкладаєш на своє майбутнє гроші, вони захищені від інфляції, вони працюють, і тобі держава повертає потім 18%. Це зроблено спеціально для того, щоб заохочити людей відкривати такі рахунки. І ще дуже важливий момент, що на сьогодні цей рівень пенсійного забезпечення, так само за прикладом розвинених країн, впроваджується ще завдяки бізнесу. Я дуже радію, коли власники бізнесів є ініціаторами, і вони організовують для своїх співробітників заходи для розголосу цієї теми, для пояснення, для чого необхідно додаткове пенсійне забезпечення. Я дуже радію, коли нас запрошують, і ми з співробітниками проводимо презентації, ми розповідаємо, як цим можна користуватись. І я дуже радію, коли бізнес і власники компаній приймають рішення вже сьогодні, вже в минулі роки відкривати співробітникам і за свій кошт ці рахунки тримати. Звісно ж, не просто так, це як або бонусний фонд, або якісь заохочення, або як 13-та заробітна плата. І для компанії це класно тим, що всі витрати йдуть на ця стаття витрат іде як валові витрати підприємства, і через це йде зниження податку на прибуток для бізнесу. Тому це класно, якщо або фізична особа сама впроваджує, в неї є 18% поворотного доходу, і якщо це компанія, то це зниження податку на прибуток і збільшення як валові витрати. Ось таким чином. Пані Ірино, але ж ми українці і звикли так зважувати всю інформацію, всі так за і проти аналізувати. Так. І може це за собою, от впровадження саме такої обов'язковості, може потягнути за собою якісь певні мінуси, якісь проблеми, причин. От, можливо, навіть той самий психологічний аспект, що ми переймаємо, що наш рахунок десь прогорить, згорить, зникне. Так. Можливо, ще які нюанси? Так, це дуже важливо, оскільки ми, українці, на жаль, не раз опікались. Так. Ми пережили банкопади, ми пережили банкротства фінансових установ, банків. І, на жаль, це відбувалось просто за секунду. Люди не встигали реагувати, вони втрачали великі кошти. На сьогоднішній день і останні роки, як ми бачимо, в нас системні банки, системні фінансові компанії не зникають нікуди, тому що дуже класний курс взяти Національним банком України по контролю за фінансовими показниками, по моніторингу, по аудиту і так далі. І це дає можливість бути більше впевненими.
Це як зовнішній такий фактор, да? Це держава контролює. Другий момент – це те, що дуже важливо звертати увагу, що компанія, з якою людина або бізнес для своїх працівників вирішує співпрацювати з даного напрямку, вона бажано або повинна мати, тому що це довгострокова співпраця, це 20-30 років, 40 може бути, або 100% гарантії державні, або це повинні бути міжнародні компанії, які сотні років вже працюють з цією темою, і такі компанії вже є в нас в Україні. Також важливо досліджувати фінансові показники, платоспроможності, норми капіталу, і не гнатись за красивою картинкою, а бути свідомим. Зважено і аналізовано підходити. Так, аналізувати, зважувати, бути свідомими. І не боятись, тому що в нас є стабільні компанії, в нас є компанії 150-річ, річного віку вже, які вже реалізують цей механізм в Україні за кордоном, і ми можемо з ними співпрацювати. Дякую вам за це. Нагадую, ми сьогодні говорили про вплив пенсійної системи на фінансове майбутнє українців. Гості нашої студії була фінансова радниця європейської консалтингової компанії, експертка з 12-річним досвідом на фінансовому ринку Ірина Тахмазова. Дякую, що завітали. Дякую. Для вас працювала Тетяна Кир'янова. Зараз телеканал «Відкритий» перемикається на національний марафон «Єдині новини».